Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль новини, у студії Богдана Сарабун. У Тернопільській філармонії нагородили медалями 14 добровольців Тернопільщини, 6 медалей від облдержадміністрації. Одна з них – гордість Тернопілля, яку вручили тернопільському добровольцеві Валерію Чуботарю. Ще 5 медалей від обласної ради і 3 від Тернопільської міської ради, повідомила прес-секретар ОДА Ірина Кошіль. Захід присвячений до Дня добровольця, який відзначають сьогодні. Більше про це дивіться о 19-й годині, а також відслідковуйте на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Учасник Революції Гідності, студент-медик Сергій Коновал 2014-го поїхав на Схід добровольцем медичної служби від правого сектору. Чому так зробив та як живе зараз, розповість Богдан Буденчук. Доброволець – це людина, яка просто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Доброволець Сергій Коновал показує світлини 2014-15 років зі Сходу. Хлопець надавав першу невідкладну медичну допомогу бійцям в Станиці Луганській, Шасі, в селі Піски, біля Донецького аеропорту. Тобі саме основні такі важкі завдання, які в мене було, це був кінець 14-го, початок 15-го року. Саме таке було складніше, це в принципі в Пісках. Знаходитися довше, ніж 10 хвилин вище землі було край небезпечно для життя. Стабільно раз в день когось треба було проводити евакуацію, але різні були випадки, були складніші, були легші, були травми на самісті життя. Сергій Коновал у 2018 році приєднався до волопробігу «Чумацький шлях». Тоді 8 українських велосипедистів, серед яких були 3 ветерани АТО, проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США. Подорожуючи, вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Учасники велопробігу зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину дитячому будинку. Їхня поїздка тривала 100 днів. Я коли знав про цей велопробіг, я вирішив долучитися через те, що це, по-перше, можливість допомогти багатьом людям. Ми допомагали переселенцям з Донецької, Луганської області і сироті. Артем його звали, його батько загинув на Сході, а живе без матері, з дідом. І ми, в принципі, збирали кошти для них. Ну і крім того, що це хороша місія, благодійна. Зараз хлопець займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Це фільм спогад про їхнє життя, як вони жили. Ну, хто, в першу чергу розказати, хто вони були. От. Для людей через те, що проблематика, я бачу в тому, що от вже 2019 рік і для багатьох людей вони якось забувають про те, що насталі йде війна. У 2020 році разом з учасниками велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал на велосипедах планує об'їхати Австралію. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. День українського добровольця відзначають в Україні 14 березня. В цей день 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Батальйон на початку квітня 2014 року передислокувався на Дніпропетровщину і отримав назву «Дніпро-2». 17 січня 2017 року депутати Верховної Ради України проголосували за постанову про встановлення Дня українського добровольця. Близько 30 бійців роти патрульної поліції особливого призначення «Тернопіль» сьогодні повернулися із зони проведення операції об'єднаних сил. Вони несли службу близько 2 місяців на Луганщині. Детальніше у сюжеті. Свого сина зустрічає Олександра Гриниха. Жінка каже, він на схід у складі роти їздить з 2014 року. Від 8 грудня це було дуже і дуже не то, що складно, то просто напружено. І я кажу, я тої зими не пам'ятаю, як вона пройшла. Вона настільки була для мене складна, але з Божою допомогою ми завжди молилися, і вся наша родина, і ми знаємо, вся Україна за наших хлопців переживає, тому що вони виконують роботу таку, яка потрібна для нашої держави, тому що ми тут спокійно спимо, ми ходимо собі на роботу, виховуємо дітей, внуків, а вони там стоять на стражі, тому що так потрібно, заради того, щоб ми спокійно спали.
переживати, то просто нічого не сказати, розумієте? Це серце болить, тому що, знаєш, не знаєш, яка там може бути ситуація, як в них може скластися. Була надія і є надія на те, що буде все добре, що наші хлопці не підведуть, а ми тут спокійно виконуємо свою роботу, а вони свою там, розумієте? Гордимося своїми дітьми, чесно. Чесно, я ним горджуся. Колись я дуже переживала, а тепер я кажу, Боже, я тепер можу сказати, моя дитина не підвела, моя дитина старалася, і не тільки вона, а всі вони. Серед спецпризначенців – поліцейський Олександр Коваленко. Він розповів, як пройшла служба на Сході. Чергова ротація нашого підрозділу перебувала в зоні проведення ООС. За цих два місяці перебування підрозділ забезпечував публічну безпеку на Луганщині. Прибули без зауважень, віднесли службу добре. Зустрів бійців заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Він подякував поліцейським за службу і привітав з Днем добровольця. Вітаю всіх з Днем добровольця. Дякую вам за ваші мужні серця, за те, що ви наважились, за те, що ви робите свою роботу. Це достойно похвали. Дякую вам. Михайло Білецький був добровольцем роти особливого призначення «Світязь». У травні 2014 року сформувався перший склад добровольчого підрозділу у складі поліції Тернопільщини. Тоді це був батальйон поліції «Тернопіль». Зараз рота патрульної поліції особливого призначення «Тернопіль». Перша ротація на схід відбулася у липні 2014 року. У Тернопільському міськрайонному суді слухали справу про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Сьогодні суд змінив адвоката одному з підозрюваних – Олександру Закутному. Його попередній захисник Сергій Чернов на суд не прийшов. Державний обвинувач Леонід Бучковський озвучив клопотання про продовження терміну тримання під вартою 4 обвинувачених у вбивстві Віталія Ващенка на 60 діб. Більше про це дивіться о 19-й годині. Також відстежуйте новину на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Це кадр за 31 жовтня 2018 року з Тернопільського міськрайонного суду, який тоді встановив особи обвинувачених. У квітні минулого року колегія суддів призначила покарання 4 особам, яких судили за вбивство громадського активіста Віталія Ващенка. Від 4 до 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна та 2 мільйонами гривень матеріальної компенсації на користь дружини загиблого. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Адвокати засуджених подали апеляцію, тому справу відправили на повторний розгляд. Віталія Ващенка вбили у дворі його будинку. Злочинці декілька днів стежили з активістом та його місцем проживанням, а ввечері 26 травня 2016 року напали на чоловіка, завдали йому удари палицями і втекли. Наступного дня травмований помер у лікарні від тілесних ушкоджень. У Тернополі обговорили, як залучити молодь до активної участі у президентських та парламентських виборах в Україні та запобігти порушенням виборчого законодавства в області. Під час заходу представники 9 громадських організацій Тернопільщини підписали меморандум про співпрацю у сприянні проведенню чесних та прозорих президентських і парламентських виборів. Він передбачає створення 5 мобільних груп спостерігачів, проведення інформаційної кампанії, розповів ініціатор підписання меморандуму, керівник творчого об'єднання «Нівроку» Олександр Домбровський. Ми плануємо підготувати і мережу спостерігачів, які будуть працювати в день в ніч президентських та парламентських виборів по дільницях, а також по окружних комісіях. Буде створено 5 мобільних груп, вони будуть забезпечені транспортом, засобами зв'язку, і буде створена інтернет-платформа, куди вони зможуть скидати свої, ну, виявлені
виявлення порушення чи там випадки підкупу чи застосування адмінресурсу чи інших фальсифікацій. Крім того, буде мережа постійних спостерігачів, які будуть просто працювати на дільницях. Ця кількість цих спостерігачів буде залежати від кількості осіб, які виявлять бажання. Ми плануємо, що буде близько сотні-двох спостерігачів постійних на дільницях працювати. Буде проведено комплекс заходів, який буде мобілізувати молодь до участі у виборах. І не тільки просто йти голосувати на вибори, а так само з середовища молоді ми плануємо і залучити їх як спостерігачів. Прийом заявок на участь спостерігачами ще триває до кінця тижня. З наступного тижня ми будемо проводити для них навчання, готувати, тобто дамо їм в руки інструменти, якими вони зможуть оперувати. Меморандум підписали представники громадських організацій, Центр громадського моніторингу та аналітики, Всеукраїнський центр по боротьбі з корупцією, Демальян з Тернопільщини, Автомайдан, Гуртом, УНСОН, Нівроку, Прогресивні люди, Товариство дружби Тернопіль-Тирасполь. Захід провели у межах проекту залучення молоді до активної участі у президентських та парламентських виборах України 2019 року та запобіганню порушень виборчого законодавства в Тернопільській області. Проект реалізовують за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. З 1996 року фінансову підтримку Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні отримали понад 1000 проєктів від українських недержавних неприбуткових організацій. 64 світлини, портрети жінок та чоловіків, яким за 50, репрезентували під час виставки «Літня краса весною», яку відкрили в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Цей захід організували представники соціальної ініціативи «Єднання поколінь» та молодіжної ініціативи «Файні внуки». Детальніше у сюжеті. Це світлина тернополянки Марії Камінської, їй 61 рік. Вона долучилась до молодіжної ініціативи «Файні внуки». Відвідує її вже 2 роки. Велике задоволення від нашої фотосесії, того, що кожна людина себе поважала і мала себе зовсім не в тому віці, якому вона існує. Емоції дуже переповнювали наш настрій, переможували нашу душу, того, що ми дуже хотіли і дуже задоволені тим, що ми такі робили фотосесії для нас. Створив молодіжну ініціативу «Файні внуки» Сергій Губарев. Щотижня організовують заходи для людей похилого віку. До виставки ми готувалися цілий рік часу, навіть трошечки більше, тому що ми робили проєкт фотосесії для наших літніх людей. І з часом ми накопичували цей багаж цих фотографій. І в один момент ми вже зрозуміли, що в нас вже вистачає фотографій на повноцінну фотовиставку. Це величезна команда наших друзів, партнерів, файних внуків, тому що хто всі долучається до будь-яких наших ініціатив, стають одразу файними внуками. Це фотографи Руслан Гаврилюк, Тарас Йордан, Андрій Волошин, Віталій Ваврух. На виставці представлена світлина тернополянки Надії Прінь. Жінці 52 роки. Вона рік долучається до проєктів «Єднання поколінь». Цікаво, це Наталя Соболівська, знаю цього фотографа, який нас фотографував. Мені сподобалося, що якраз саме мене вибрали і позитивно відносяться до цього. Фотограф Анастасія Зазуляк працювала над створенням фотовиставки разом із фотографом Наталією Соболівською. Дуже мені сподобалось працювати з людьми, так як всі були дуже відкриті. І хочу сказати, що саме чорно-біла виставка дуже подобається мені, тому що це дійсно показує емоції і почуття людини. Хочемо, щоб люди побачили це, які є наші поважні люди, все-таки будучи в своєму віці красиві, хороші, милі. Це було дуже емоційно, дуже насичено і довго. Ці фотографії, які є чорно-білими, вони зроблені одразу живі, тобто люди попередньо мене готували якось так, фотограф зобразила так, як вона хотіла. Виставка «Літня краса весною» діятиме до 19 березня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила Ольга Гордієнко. Молодіжна ініціатива «Файні внуки» у Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ньому взяли участь 500 осіб, повідомив засновник молодіжної ініціативи Сергій Губарев. Це вся інформація на цю годину. Більше я розповім вам о 19-й годині. Слідкуйте за нашими новинами у групі UA Тернопіль у соцмережі Facebook і залишайтеся з нами.